Ім'я нового радника з нацбезпеки президент Трамп оголосив на своїй вілі Мар-о-Лаго. General H.R. McMaster will become the national security advisor. Генерал Макмастер стане радником з питань національної безпеки. Він людина величезного таланту та з величезним досвідом. Я багато дивився та читав за останні кілька днів. Його дуже поважають у війську. Для нас це велика честь мати його у своїй команді. Випускник престижної військової академії «Вестпойнт», доктор наук з військової історії, Макмастер був на війні в Перській затоці, Афганістані та Іраку. Я лише хочу сказати, це велика честь продовжити служити нашій нації. До цього призначення генерал Макмастер очолював у Пентагоні Центр інтеграції бойових можливостей сухопутних військ США, де серед іншого адаптував Збройні сили США до російських методів гібридної війни. Виступаючи у 2016 році в Американському центрі стратегічних та міжнародних досліджень, Макмастер на прикладі Росії пояснював, як може посилитися агресивна країна у разі згортання військової присутності США у ряді стратегічних регіонів. Ми зіштовхнулися з цією загрозою з боку Росії, яка вже протягом певного часу веде обмежені війни з чітко визначеними цілями. Анексувала Крим, вторглася в Україну з нульовими для себе втратами, консолідувала набуті території, а при цьому подає нашу реакцію та реакцію наших союзників як агресивну. Макмастер зауважує, що попередня політика стримування Росії була провальною. Для того, щоб стримати сильну націю, яка веде обмежені війни з чітко визначеними цілями на територіях слабкіших країн, нам необхідне посилення передової, щоб вже на самому початку протистояння ворог зазнав втрат. Ми повинні переконати ворога, що він не може досягти своєї мети без значних втрат. Саме так, а не за допомогою балансу сил та погроз покарання вже після акту агресії. Попередній досвід показав, що такий підхід є неадекватним. Макмастер вивчав досвід конфлікту на сході України, щоб визначити, які зміни необхідні армії США для того, щоб у разі необхідності протистояти російській агресії. Про це у 2016 році писало видання «Політико». Макмастер виступає за модернізацію американської армії. Також неодноразово на слуханнях в Сенаті він звертав увагу на необхідності протидії агресії Росії в кіберпросторі. Призначення Макмастера привітали провідні законодавці з обох партій. Наталія Леонова, «Голос Америки».